У парку Трудової Слави комунальники знову косять траву. І з початку квітня на це місце виїжджають втретє. Щоразу вивозять близько 3 тонн трави. На ось цьому міні-тракторі працює тут і зеленбудівець Віталій Жданов. Техніка австралійська дуже хороша, заміняє 4-5 чоловік робочих руками. Да, вдвоєм ми за день вполне зможемо вычистить бульвар Шевченко от травы. У каждого на разную траву есть своя аллергия. Если вовремя этого не убирать, ну, как бы жильцам города будет не очень. А місцева жителька Юлія Фідрі з сином Матвійчиком у цьому парку прогулюється часто. Каже, такі роботи корисні не лише для алергіків. Я взагалі вважаю, що ну, как-то более вид такой какой-то облагородить. Не знаю, територію. Зараз комунальники працюють у кожному районі. За 2 місяці роботи скосили 250 гектарів по всьому місту. Для цього використовують спецтехніку, яка прискорює всі роботи. 3 единицы большой техники, 3 единицы маленькой там мини-тракторов, которые здесь видно, как они ну, здесь работают. И также личного состава 56 человек с косилками, чтобы ну, на подкосе и в других местах. Где недоступно большой технике езды. С учетом того, что у нас используются трактора сразу с травосборниками, то есть они всасывают и старую пыль, и все пыльцу, то мы потом ее, она не разбрасывается, мы ее сразу грузим на самосвал и вивозимо на свалку. Зеленбудівці й надалі виїжджатимуть на покіс трави до кожного району. Наталія Гордебакіна, Олексій Чернявський, телеканал Z.